Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. О 16-й годині більше сотні водіїв на євро-номерах завершили акцію протесту на Підволочиському шосе поблизу Тернополя. Вона тривала від вчора, 20 листопада, з 9-ї години ранку. За словами керівника Тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігоря Красновського, учасники акції протягом двох днів вимагали у депутатів Верховної Ради України знизити ціни на пальне і на комунальні послуги, зробити якісні дороги і знизити ціни на розмитнення машин з-за кордону. Ми зараз знаходимося на Підволочиському шосе при виїзді з Тернополя. То другий день страйкують водії на євро-номерах. На трасі утворилися затори. Ми поспілкувалися з водіями, які стоять у заторах. Вони відмовилися називати свої імена і прізвища. Я теж за, в мене теж така машина, така ж сама. Ну, не проти такого, що трохи рух блокується? Нічого страшного нема, може до них щось дойде. Проти. Проти? Проти. Заважає руху? Так. Водії автомобілів на євро-номерах розташували машини на дорозі у шахматному порядку, щоб водії почергово могли проїхати трасою. Машини надзвичайних служб пропускають поза чергою. Володимир Дуда на акції другий день. Я машину купив в Германії, але поставив її на облік в Польщі. Машина має з 2006 року, але стан машини моєї 2006 року. Якась будь-яку машину з того самого року, що моя машина, і поставимо разом, і буде видно, яка різниця. І чому вони кажуть, що ми приганяємо зломи, то не зломи. Ми робимо для всіх, для всієї України, не тільки для себе. Для того, щоб кожен міг спокійно поїхати за кордон, вибити собі нормальну машину, там вже її розмитнити і бігти додому. До акції долучився пенсіонер Іван Бобик. Він два роки, як купив машину на євро-номерах за $1000. За словами чоловіка, її розмитнення обійдеться у $3000. Я не купив ні Лексуса на 3 літри і за 8, за 10 тисяч доларів, ні Ленж Ровера, а я купив просту машину, яку би я міг жінкою десь сісти, переїхати. Купив машину на євро, тому два роки, і чекаю, я нею не їжджу, чекаю на нормальний закон. Вони кажуть, що не можуть вони допустити до того, щоб старі лахи. А Запоріжжя що випускає? Та на самі настоящі хлам за 8, за 10 тисяч доларів випускають ті зази, ті ланоси. На Підволочиському шосе працюють четверо патрульних поліцейських. На камеру говорити вони відмовляються. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. За словами речниці патрульної поліції Тернопільщини Катерини Басалиги, на ділянці дороги, де проходила акція ДТП, не було. Також речник Нацполіції області Сергій Крета нам повідомив, що на учасників акції проваджень не складали. Зазначу, акція стартувала вчора о 9-й годині, до неї долучились близько 120 автомобілістів. Протестувальники розмістили свої авто у шахматному порядку на проїжджій частині, так, щоб автомобілі могли проїхати, повідомив Ігор Красновський. Також, за його словами, вони були там усі. Ніч. У Тернополі з нагоди Дня Гідності і Свободи вшановували Небесну Сотню із загиблих бійців АТО. Захід відбувся на площі Героїв Євромайдану. Подробиці у сюжеті. Об 11:45 колона тернополяна рушила від Архікатедрального собору до площі Героїв Євромайдану. О 12-й годині відбувся мітинг «Реквієм». Іван Мандрик з села Тарасівка Збаразького району. Він – тернопільський дід Майдан. З перших днів в Тернополі, а потім поїхав до Києва ради своїх дітей, дочки Оксани, сина Юрія, і своїх онуків,
6 онуків, щоб кожен, щоб вони жили в вільній, незалежній, українській, Богом даній землі. Тернополянка Юлія Сушко прочитала зі сцени поетичну композицію «Пам'яті Небесної Сотні». Боліло в грудях, сотню проводжали, безсмертну сотню в сині небеса. Сьогодні вшановують пам'ять моїх побратимів, моїх найрідніших. Чую борг, великий борг перед тими хлопцями, які поспішили від нас піти. І ми всі, ті, що зараз живі, ті, що тут в тилу, зобов'язані прожити не тільки своє життя, а й дожити за тих хлопців, яких з нами вже, на жаль, нема. Священнослужителі відправили панахиду за усіма героями Небесної Сотні та загиблими на сході України. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Погинули наші діти, що зробимо. І він погинув, скільки зараз, і зараз гинуть. І кожен день, коли чую, то серце розривається, чую, чи поранені, чи загинув, то знаєте, не можу. То і молишся за них, і просиш за тих, що загинули, і просиш, щоб ті, що поранені, щоб виздоровлювали. Дуже, дуже важко. Основне тільки миру, щоб не гинули більше наші люди. Ян Ожуганич з Донецької області зараз проживає у Шумському районі. Я сьогодні прийшов сюди, щоб шанувати героїв, які полягли на Майдані, за нашу незалежність. Я теж хочу, щоб наша країна була незалежною, тому що мій батько воює на сході. Він також воює за нашу незалежність. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Участь у заході взяли близько 1500 людей. Про це повідомив речник управління Нацполіції в області Сергій Крета. Покладання квітів відбулось також о 9-й годині ранку на Алеї Героїв, що на Миколинецькому кладовищі. Зазначу, День Гідності і Свободи відзначають з нагоди дня початку двох революцій – Помаранчевої у 2004 році і Революції Гідності у 2013 році. Указ про відзначення свята президент України Петро Порошенко підписав 13 листопада 2014 року. Тим часом в обласній науковій універсальній бібліотеці відбувся вечір реквієм «Україна. Територія гідності і свободи». У ньому взяли участь ветерани АТО, учасники Революції Гідності, родичі загиблих героїв, волонтери, школярі, загалом майже 50 осіб. Відмовилися підписати історичний. Зробили такий величезний банер, і він стояв зразу праворуч від сцени. Під час перебування на Майдані я намагався зберегти ті події і для себе, і для своїх близьких, і, можливо, десь, як кажуть, і ширше, щоб передати і дітям, і студентам правду по ті події. Я зараз за домовленістю з обласним архівом передаю свій особистий архів матеріалів свідком подій, яких я був на Майдані, передаю в Державний архів Тернопільської області на збереження. І також у ці хвилини у Тернополі відбувається репрезентація документальної стрічки про владику Михаїла, першого єпископа Української греко-католицької церкви на Тернопільщині. Фільм називається «Владика Михаїл Сабрига. Штрихи до портрета». Картина створена на основі інтерв'ю з його молодшою сестрою Галиною і людьми, які були з ним близькі з часів підпілля і легалізації церкви. У стрічці є відзнята розмова із самим владикою. Такий запис зберігався в Інституті історії церкви Українського католицького університету. У цьому інтерв'ю єпископ розповідає про свій життєвий шлях від дитинства до служіння у Тернопільсько-Зборівській єпархії. Тривалість фільму – 40 хвилин. Захід відбувається у Катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, повідомив отець Василь Козак. Зараз на презентації наш кореспондент Богдан Буденчук, тож більше про це дивіться у випуску о 19-й годині. Також слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.